Сьогодні вночі стріляли у Донецьку, але вже вдень ситуація стабілізувалася, повідомляє міський голова Олександр Лук'янченко. Комунальний транспорт працює, щоправда, не усюди. Для проїзду деякі вулиці закриті. Обласна лікарня, яка приймала поранених з обох боків, продовжує працювати. Озброєних бойовиків на території немає. Однак деяких пацієнтів вирішили виписати заздалегідь, аби не ризикувати їхнім життям та здоров'ям. Уже функціонує залізничний вокзал, а от аеропорт Донецьк не працює. Також мер повідомив, що у Донецьку стрімко згортає роботу малий та середній бізнес. Багато фірм відправили співробітників у неоплачувані відпустки, закрились деякі готелі, кафе та ресторани. Лук'янченко сподівається, що ситуація покращиться після інавгурації легітимно обраного глави держави.